Впродовж дня противник продовжував обстрілювати позиції сил антитерористичної операції. Станом на цей час зафіксовано 15 таких випадків. Найгарячіше сьогодні було на Маріупольському напрямку, де, починаючи з опівночі, ворог майже годину вів вогонь зі 122-мм артилерійських систем по наших опорних пунктах в районі Новотроїцького. Протягом ночі ще 4 рази проросійські бандформування обстрілили захисників Новотроїцького з мінометів калібру 82 мм та важких мінометів калібру 120 мм. По укріпленням поблизу Павлополя бойовики вели вогонь з мінометів калібру 82 мм, а в районі Мар'їнки зі стрілецької зброї. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем опинились наші бійці на околицях Авдіївки та біля шахти Бутівка. Також активно діяли снайпери поруч з Ленінським та Авдіївкою. О 14-й годині незаконні збройні формування проросійських найманців здійснили обстріл Путилівки зі 122-мм самохідної артилерійської установки. Бойовики вели вогонь з району тимчасово окупованої Крутої Балки. Це чергова провокація російських окупаційних військ, спрямована на дискредитацію України та її збройних сил та грубе порушення існуючих мінських домовленостей.